Ближе, подходи к микрофону и громче говорите. Игорь, расскажите, чем вы тут занимаетесь? Чем вы помешали эти телевизоры? Ну, дурачі, не тільки телевізори, тут є ще й газети. Ми взяли комунальні газети, взяли на телевізорах, написали «Поділля Центр». Це ті ЗМІ, засоби масової інформації державні, тобто комунальні, які не дають взагалі ніякого виходу в ефір, не друкують опозиційних сил. Тобто може піаритися влада, не опозиційна. Вона піариться, вони розказують, що відкривають заводи, які вже давно є відкриті, 50 років, як завод працює, а приїжджають чиновники, вони ленточку перерізають і кажуть, от, завод відкрили. Їздять на підприємства. Показують, як прекрасна наша життя. Їздять на підприємства, там показують їхні досягнення, але хоча до того підприємства вони ніякого відношення не мають. Просто піарять. Опозиційним силам вони ніяк не дають змоги показати себе, що також люди є, що щось роблять, щось стараються, що щось прагнуть. Тобто ми вимагаємо рівних прав. Як ви думаєте, буде якась реакція, результат, ваші надіжди, ваші цілі, задачі? Наша реакція, реакція обов'язково буде, вона вже є. Надіємося, що телеканали нас покажуть, вони знімали сюжет. Як мінімум, да? Так, як мінімум, так. Надрукують, думаємо, буде резонанс. Якщо не буде, будемо шукати інші шляхи, більш радикальніші. Вот это, я так поняла, программа «Минимум». Заявить, что вы против. В дальнейшем есть у вас какая-то тактика, стратегия, вот как влиять и как говорить СМИ, как показывать СМИ их со стороны, обсуждать их политику, будут ли какие-то круглые столы, будет ли опрос людей, обычных зрителей, читателей, граждан Украины, жителей Хмельницкой области? Ну так, 40-60-ті роки вже закінчилися, люди вже не в підпілі. Будемо заявляти про себе. Якщо нас не будуть надалі показувати, це в нас є ще інтернет, який нам ще не заборонили, так як в інших країнах. Поки що. Є вуличні акції. Досить потужні це вуличні акції. Показати людям, що дійсно є. На широкий загал, на жаль, ми не можемо зараз вийти, під час стараємося. Будемо поки вуличними акціями.